ранку, Україна! Вітаємо, друзі! В ефірі програма «Ранок з культурою». І з вами ми, її ведучі Остап Халавко та Юлія Дичук. Нарешті прокидаємося разом з вами у цей понеділковий ранок. Так, прокидаємося ми, прокидається наша команда, вона нам в цьому допомагає. Ну, звичайно, нам допомагає гарний настрій і... І, сподіваємося, погода сьогодні не залишить нас без цього гарного настрою і сприятиме усім нашим подальшим справам. Ну, а за лозунг нашої сьогоднішньої програми ми обрали фразу Цицерона, яка звучить так. Життєве щастя починається зі спокою у розумі. Тож, пропоную абсолютно спокійно дізнатися прогноз погоди на сьогодні. У північних регіонах небо затягнеться хмарами, можливий короткочасний дощ. Температура плюс 15 градусів. Південь, як завжди, порадує теплом із помірною хмарністю. Синоптики прогнозують невеликий дощ, денний максимум 15 градусів вище нуля. У західних регіонах цілий день буде сонячно, денна температура становитиме 15 градусів тепла. На сході країни мало хмарно, проте можливий короткочасний дощ. Середня денна температура складатиме 16 градусів із позначкою плюс. Центральна частина порадує майже чистим небом, лише деінде затягнеться хмарами. Без опадів. Вдень температурний показник буде на позначці плюс 17 градусів. У Києві сьогодні мінлива хмарність. Хмари з'являтимуться, але навіть пропускатимуть часом сонячні промені. Денний максимум становитиме 16 градусів вище нуля. Друзі, це «Ранок з культурою». Сьогоднішній день ми розпочнемо зі свята, яке важливе не лише для українців, а й для усього світу. Сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день солідарності молоді в боротьбі проти колоніалізму та за мирне існування. Міжнародний день солідарності молоді відзначається щорічно 24 квітня з 1957 року за рішенням Всесвітньої федерації демократичної молоді. Цей пам'ятний день служить ще одним приводом, аби привернути увагу державних органів, суспільства та засобів масової інформації до проблем молоді. На нашій планеті проживає близько 2 мільярдів людей у віці від 10 до 24 років, а в деяких країнах понад 50% населення – люди, яким ще не виповнилося 18 років. Відомий усім нам Олександр Довженко колись сказав: «Навчіть поважати, шанувати і любити людську особистість, виховуйте у молодих повагу до старших, хоча б до батьків, і кладовища самі прикрасяться». Тож ми щиро вітаємо усіх молодих, творчих, креативних і усіх тих, хто молодий душею, як то кажуть, з цим прекрасним днем. Бажаємо активності, згуртованості, енергії та оптимізму. Ну і, звісно ж, де найбільша концентрація молодості, взагалі молодих людей? У вищих навчальних закладах, коледжах, технікумах, університетах. І там студенти не лише навчаються, як ми знаємо, а й займаються творчістю чи спортом, заняттями, які розвивають нас всебічно. Одне із таких занять – це студентський театр. Гадаю, почувши ці слова, ви нічого особливого для себе не почерпнули. Адже студентський означає аматорський, непрофесійний і нічого надзвичайного, в принципі, це не передбачає. Але насправді саме у таких театрах можна знайти щось цікаве та непередбачуване для себе. Як приклад, студентський театр Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова із промовистою назвою «Вавилон». Наша знімальна група побувала на репетиціях і готова розказати вам, що найбільше їх там вразило. Тож, увага на екран. Молоді, відкриті, талановиті, прагнучі нести мистецтво в світ та допомагати суспільству. Все це про акторів Народного аматорського театру з гучною назвою «Вавилон». Та всі, хто знайомий з історією мистецтва, знає, що колишній Вавилон занепав. Тоді чому така назва? Це була спроба, ну скажімо, підкреслити літературне походження театру і літературне спрямування театру, це по-перше. А потім поступово ця назва наповнилася такими внутрішніми сенсами, власне, внутрішніми для нас. На сьогодні ми кажемо, що Вавилон, ми захищаємо свій Вавилон. Але це не простий театр. Нині Вавилон є своєрідною навчальною студією. Ні, старий, ти чув, як усі люди хочуть бути котами? Ходи, кицьку, я тебе поцілую. Ой, мій котик, поцілуй мене сюди. Чув, вихільська гідність. У нас 3 репетиції на тиждень, це вівторок, середа, четвер, близько 5 годин репетиція. За цей час ми встигаємо провести тренажі. Різні тренажі – це техніка мовлення, акторська,
майстерність, елементи режисури, багато тренінгів на психологічну сумісність і так далі. І крім цього, це репетиції і постановки самих вистав. Останнім часом ми почали, якщо це так можна назвати, танцювати. Нічого подібного ні в одному храмі мистецтв ви не знайдете. Окрім свого вдосконалення, вавилоняни допомагають іншим. Організовують різноманітні поетичні батли, конкурси, фестивалі, серед яких найвідоміший фест шкільних самодіяльних театрів «Перевтілення». Задумувався він як можливість показуватися шкільним театрам і плюс до цього як майданчик для обміну досвідом і набуття певних навиків режисерських, які не завжди є у керівників шкільних театрів. Вавилоняни є активістами і свідомими громадянами, тому постійно займаються благодійністю. Так само ми займаємо активну соціальну громадську позицію. Ми запускаємо у соцмережах різні акції. От зараз актуальна, наприклад, Free Сенцов. Звільніть Олега Сенцова. Ми знімаємо короткі відеоролики із текстами з його власної книжки. Як стверджує керівник студії, кожен актор, який приходить у Вавилон, стає його невід'ємною частинкою. Так само й театр залишає свій відбиток у їхньому житті. Ну, по-перше, це досвід і в Вавилоні я знайшов підтримку старших, і ну, тут я відчуваю себе як вдома. У нас дуже хороші тренінги, от, саме для дикції, для того, щоб позбутися своїх комплексів, для того, щоб вільніше себе почувати на публіці великі. Я думаю, це необхідно не тільки тим, хто планує зв'язувати своє життя з акторством, з зйомками якимось. Це потрібно кожній людині. Театр в повному розумінні цього слова нам цей світ розкриває. І розкриває не лише якісь психологічні проблеми. Театр розкриває не лише соціальні конфлікти. Театр допомагає зрозуміти тобі самого себе. Усі актори театру є студентами. У кожного свій характер і темперамент. Але любов до мистецтва об'єднала їх і подарувала зустріч одне з одним. Мені дав театр сім'ю, друзів, які завжди тебе підтримують. Чи в тебе якісь проблеми є, чи тобі радісно. Вони завжди будуть поруч з тобою у будь-якому твого життя. Сюди я приходжу. Ну, як в якусь свою іншу сім'ю, де мене завжди зустрінуть. Тож Вавилон – це не тільки театр, це ще й школа життя, саморозвитку, пізнання себе. А найголовніше – це неймовірна дружба і навіть сім'я, в якій всі прагнуть до кращого, оберігають один одного, займають впевнену соціальну позицію і намагаються зробити цей світ хоч трішечки кращим. Друзі, а також в Україні проходить чимало конкурсів, олімпіад та проєктів, які дають змогу розвиватися молодим та активним студентам. Наприклад, такий як конкурс стартапів «Пітчинги», де молоді та креативні можуть представити свої ідеї. До речі, з 25 по 29 квітня в Ужгороді пройде другий всеукраїнський мистецький конкурс для студентів мистецьких спеціальностей вищих навчальних закладів України 3-4 рівня акредитації. Назва цього заходу – «Срібний мольберт». А яким чином проходитиме захід? Які там будуть представлені номінації, нагороди? Та взагалі, що ж цікавого відбуватиметься, розкаже наша наступна гостя вже за мить. Дочекайтеся. Ну що ж, друзі, зараз до студії «Ранку». З культурою вже завітали засновники і організатори конкурсу «Срібний мольберт» Роберт і Наталія Броуді. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую за те, що до нас завітали. Звичайно, мова зайде про цей прекрасний захід, який відбудеться вже завтра і відбуватиметься до 29 квітня у місті Ужгород. Прекрасно. І перше запитання одразу предметне, чому саме в Ужгороді? Ми зараз сидимо в Києві, розказуємо про всеукраїнський, другий всеукраїнський захід, але який відбувається саме в Ужгороді? Ну, по-перше, я хочу сказати, що Ужгород – це наш рідний край, в якому ми народилися, в якому ми створили свою сім'ю, в якому народилися наші діти. Також Ужгород – це дуже важливий територіальний територія дуже важлива для мистецтвознавця, тому що 90 років тому назад в городі Ужгороді створилася перша школа, класична школа мистецтв. Її створили Арделі і Йосип Бокшай. Тобто це теж сім'я? Це теж. Ну. І воно трошки перегукується.
Так. Так. Ну, чудово. Стосовно конкурсу, ми знаємо, що там будуть брати участь саме студенти, наскільки я розумію, вищих навчальних закладів, творчих якихось спеціальностей. І він дуже різноманітний за своєю специфікою, правильно? За жанровою, там є різні митці різних напрямків. Розкажіть, будь ласка, яким чином вам вдалося от в один фестиваль поєднати і яким чином ви робили цей розподіл? Понад 60 навчальних закладів в Україні, котрих викладається так чи інакше образотворче мистецтво. І до всіх них ми звернулися з відповідними повідомленнями, згідно котрих учні цих навчальних, студенти цих навчальних закладів, відповідних курсів, відповідної акредитації мають право прийняти участь у цьому всеукраїнському конкурсі. Умови не є складними. Кожен студент, який відповідає критеріям, які заявлені положенням, надіслав до організаційного комітету портфоліо своїх робіт від 4 і більше робіт, котрі в свою чергу роздивлялася компетентна експертна рада, яка складалася з 11 спеціалістів, серед них мистецтвознавці, викладачі, художники сучасні у різних куточках України, котрі, не знаючи ні прізвища, ні навчального закладу, тобто всі учасники були зашифровані, вони передивилися портфоліо 345 претендентів на цей конкурс, котрих відібрали протягом місяця, який передував конкурсу, відібрали 50. 50 учасників. І це, я так зрозумів, митці, художники, чи, можливо, це якісь незалежні консультанти просто в галузі мистецтва? Йшли художники сучасні. Закарпатські художники, київські художники. Отримуючи хвилями по 50 учасників, отримуючи досьє там щотижнево, вони відпрацьовували кожен окремо, кожен експерт окремо відпрацьовував по принципу «так, резерв чи ні». Після цього рахунковий орган, будемо так казати, виділив з учасників ті, котрі отримали 8 та більше так, і автоматично зачислив їх до участі в конкурсу. І так ми зробили 5 хвиль. П'ята хвиля була наднапружена і цікава, бо залишалося 2 дні до закриття реєстрації. Це було 16 числа, якраз після Великодніх свят. 18-го ми мали закрити реєстрацію, ми її закрили, і за тих 2 дні ми отримали 145 заявок. Отак, це, в принципі, дуже часто є, що наш народ нас насмілюється аж в кінці. Так, і зараз, звичайно, дуже багато прохань розглянути портфоліо, може, якісь постфактом або окремим чином, але це, на жаль, неможливо, тому що вже списки є, все сформовано, і студенти, які пройшли успішно, вони вже йдуть далі. Одразу продовжую з вами розмову, пані Наталія. Ми знаємо, що це другий всеукраїнський конкурс, перший ви провели. Я б хотів дізнатися, все одно є якась різниці, є градації, є вдосконалення. От розкажіть, прокоментуйте, чим вони відрізнятимуться, коли от почнеться наш другий конкурс. В першому конкурсі приймало участь 44 студента з 22 різних вузів всієї України. І студентів нам подавали навчальні заклади. Тобто заклад вибирав дитину, яка буде представляти їх вуз, і ця дитина, цей студент їхав на конкурс наш. В цьому році ми зробили зовсім інакше. Ми зробили вільний доступ, вільну можливість кожному студенту зареєструватися на нашому офіційному сайті, подати невеличке портфоліо своїх робот, а також невеличку інформацію про себе, вуз і який курс. Тому що тільки другий-шостий курс може приймати участь і з акредитацією 3-4 ступені. Не вищий навчальний заклад подає студента, а ми обираємо його, ми і експертна рада. Хотів би трошки запитати про учасників. Чи може один учасник представляти свою роботу у всіх трьох номінаціях? Чи є чітка класифікація? Що в тебе, якщо одна робота, виділяйся з номінації? Ні, всі студенти, які будуть приймати участь, вони беруть участь у цих трьох днів. А, у всіх трьох? Так, так. І потім, коли всі 3 дні вже зроблені, роботи намальовані, експертна рада, журі, наші гості, вони будуть визначати голосуванням найкращі роботи в трьох номінаціях. 150 творів буде оцінюватися. Це портрет і це імпровізація. Скажіть, будь ласка, ви говорили про те, що можуть брати участь художники вузів з певним рівнем акредитації, певних курсів.
Чому саме студенти? Чи невже не вірите в те, що серед простолюдів добувають такі, як то кажуть, генії, які десь без школи, а вміють? Ви знаєте, а це вже наші такі подальші плани, тому що на теперішній час ми вирішили підтримувати студента. Тому що я вважаю, ми вважаємо, що їм найважче. А надалі ми плануємо інші конкурси. Можливо, це будуть конкурси молодих художників, можливо, це будуть конкурси фото. Тому у нас дуже така обширна програма, але на даний момент це студенти. Пані Наталю, я бачу, ви зараз завітали до нас не з порожніми руками. Продемонструйте, будь ласка, що це за каталог? Це наш перший каталог по срібному мольберту. В цьому каталозі відображені наші всі конкурсні дні срібного мольберту. Всі учасники, всі роботи. Учасники, всі події, всі члени журі. Це дуже така інтересна річ, де кожен з учасників першого срібного мольберту може подивитися на свої роботи, на роботи своїх однодумців, на роботи своїх і на роботи інших студентів. І в подальшому ми теж плануємо випускати кожний срібний мольберт. Ми будемо от такою чарівною супроводжувати. Цей каталог отримали всі без виключення навчальні заклади і всі без виключення всі учасників. І я на нагоді хотіла би дуже подякувати нашій команді, наша команда, яка працює і у місті Києві, і у місті Ужгорода, тому що з цією командою ми єдині. Вони дуже нам допомагають, і ми за це дуже вдячні. І цей каталог я дуже хочу подарувати вам. Дуже дякую. Знали ви, як я люблю мистецтво живопису. Ну що ж, друзі, а я вам нагадую, що сьогодні в студії «Ранку з культурою» були засновники і організатори конкурсу під назвою «Срібний мольберт». Це Наталія та Роберт Броуді. Дякую вам ще. Дякую вам. Друзі, «Ранок з культурою» продовжується, і зараз ми будемо говорити не лише про молодь, а й про речі, діяльність, яка так чи так з нею пов'язана. Тобто, мова зайде про історичні події, які відбулись саме сьогодні. І от наступна подія, про яку ми розкажемо, це створення бібліотеки Конгресу Сполучених Штатів Америки, що розпочалася саме 25 квітня 1800 року. Ну, а якщо бути точнішим, то саме цього дня президент США Джон Адамс підписав розпорядження про виділення $5000 на придбання книг, що можуть знадобитися у Конгресі, чим фактично заклав початок створенню бібліотеки Конгресу США. Перші книги надійшли з Лондона вже у наступному році, а ще через рік з'явився перший бібліотечний каталог, що налічував 964 томи і 9 карт. Ну, а сьогодні у бібліотеці Конгресу США зберігається, увага, 17 мільйонів книг і мільйони карт, креслень, рукописів, фотографій, фільмів і відеозаписів. До речі, є ще один цікавий факт. У квітні 2010 року бібліотека оголосила про свій намір архівувати усю публічну комунікацію мережі Twitter, починаючи з моменту запуску цього проекту у березні 2006 року. Таким чином, бібліотека архівує близько 400 мільйонів твітів за день. Всього в неї в архіві 170 мільярдів твітів. Але зрозуміло, що поки що вони ще не визначилися, яким чином їх всіх класифікувати, аби потім легше було їх шукати. Ну, а наступна подія також сталася за океаном. Цього ж дня, 1833 року, у США запатентована газована вода німецьким ювеліром, винахідником і підприємцем Йоганном Якобом Швепом. Проте історичні факти свідчать, що першим винайшов газовану воду саме Джозеф Прістель, який в основному займався дослідженнями у галузі фізики та хімії. Так, власне, газовану воду він винайшов, спостерігаючи за тим, як бродить закваска для пива. Він зібрав бульбашки над пивом, що варилося в контейнері з водою. В результаті вийшов напій, трішки такий різкуватий і неприємний смак. Проте, як же ми з вами знаємо, запатентували газовану воду аж через 66 років. Взагалі, вода – це найважливіша на нашій планеті рідина. Вона надзвичайно важлива для існування рослин, тварин і, звісно ж, людей. Життя існує там, де є вода, і навпаки вода – там, де життя. Друзі, ну а наші колеги підготували для вас сюжет про усі плюси та мінуси газованої води та ще чимало цікавої інформації. Тож, давайте дивитись. Як
Відомо, у середньому тіло людини на 70% складається із води, у новонароджених – на 80%, а в людей похилого віку – лише на 50-60%. Тобто з віком ми воду втрачаємо. Хоча ця рідина не тільки здоров'я, а ще й молодість нашого організму. У людини є своя особиста норма води, яку ви маєте випивати за день. Доросла людина має пити норму, яка розраховується індивідуально. Треба масу тіла помножити на 30, тобто на кожен кілограм тіла 30 грамів чистої води. У дітей свої норми, але загалом дитина має впивати 1,5-2 літра чистої водички. Але це вода, це не чай, кава, соки і напої, це саме вода. Нині всі дієтологи світу стверджують, що здоров'я людини та основи правильного харчування починаються з щоденного вживання очищеної води. Артезіанська вода вважається найчистішою, зокрема Синоманські і Юрські водоносні горизонти. Залягання їх бувають різні, буває від 70 навіть до 700 метрів. Іноді ці горизонти виклинуються, вони взагалі відсутні. Але вода у них має збалансований мінеральний склад і не забруднюється, адже вони дуже і дуже добре захищені шарами ґрунтів. Природні мінерали води мають переваги у тому, що отримуються із земних глибин. У них переважно унікальний мінеральний та органічний склад. Вони можуть бути столовими та лікувальними. Часто в бутильовану воду додають антибіотик для того, щоб її зберігати. В газовану воду антибіотики не додають, але газована вода також має ряд протипоказань для людей, наприклад, у яких хвороби шлунка або кишечника. Незважаючи на шкідливість газованих напоїв, їх популярність продовжує залишатися дуже високою. Хоча така вода пришвидшує старіння організму, провокує нездорове харчування, шкодить кісткам та, звісно ж, зубам. Зараз поширена така думка, що вода із крану придатна для вживання, а бутильована вода – ні. Насправді, підхід до кожного поставника бутильованої води має бути індивідуальним. Вони різні, у кожного свої методи очистки і збереження води. Вода із крану є питною, я особисто вживаю воду із крану, але її варто відстоювати. Таким чином ви забезпечуєте вихід хлору із води, і при цьому те, що залишилось на дні, 7-8 частинку краще зливати, не випивати її. Вода, яка із крану, вона має певний допустимий показник забруднень різних. Вони зазвичай на дно і осідають. Тому якщо ви будете пити цю верхню частину води, ви не захворієте. Експерти кажуть, що вода буває навіть жадібною. От один з прикладів. Звичайна тенісна кулька на мотузці, вода її схопила і не відпускає. Вода не хоче віддавати жодної краплинки від себе. Банка з ситочком, вода через сито набирається. Якщо банку правильно перевернути, то за рахунок взаємодії величезної кількості сил вода буде триматись. Якщо пальчиком проткнути, то трішки водички вильється. Вода буває небезпечною також. Отаке красиве явище називається вир. У ванні воно цілком безпечне, але на річці може затягнути на дно навіть дорослу людину. Можна врятуватись, для цього набираємо повні легені повітря і пірнаємо під воду, а під водою відпливаємо якомога далі в сторону. Якщо ж у кульку набрати води, вона не лопне. Вода має дуже високу теплоємність, вона забирає в себе все тепло, не змінивши свою температуру. І останнє. Те, що вода не стискається. От пляшка, піпетка і вода, підручні матеріали. Піпетка, яка нібито підкоряється руху пальця. Вниз і вгору. Вгору зазвичай трішки важче. Насправді палець ніякої ролі не грає, всередині піпетки є повітря. Вода в 900 разів щільніша за повітря, я рукою її не стисну. Ніхто із нас також. Якщо стиснути пляшку, стискається повітря, набирається більше води. Піпетка стає важче, просто під дією власної ваги посідає на дно пляшки. Щодо плюсів прісної води, то їх безліч. Вона очищає весь організм, приводить шкіру в тонус, сприяє схудненню, тамує спрагу. Ну і, звісно, без неї ми не в змозі приготувати їжу. А з мінусів – неправильне її очищення, яке може нашкодити здоров'ю. Також вживання води у великих кількостях за один прийом. Тож відмовтесь від газованих напоїв, пийте тільки чисту та перевірену воду і завжди будьте здорові! На сьогоднішній день проблема забруднення землі є дуже актуальною. Ми будуємо підприємства, які забруднюють наше довколишнє середовище. Ми виливаємо відходи в ріки і водойми. Ми робимо величезні сміттєзвалища, які так чи інакше негативно позначаються на нашій флорі і фауні. І через це багато тварин, на жаль, вимирає. Але не всіх людей турбує це питання. До речі, хороший приклад подає відомий усім нам Леонардо Ді Капріо. Відомий голівудський актор, який завжди славився небайдужістю до людських проблем. Ставши послом миру ООН, він почав ще активніше займатися громадською діяльністю. Тож зараз про стрічку під назвою «Врятувати планету» розкаже наш експерт Святослав Сукненко. Увага на екран.
Документальна кінострічка «Врятувати планету» розповідає про екологічні проблеми у різних куточках Землі. Основною темою фільму є зміни клімату, які викликають глобальне потепління. Ми бачимо ілюстрації того, як недбале ставлення людини до природи призводить до катастроф і дуже сумних наслідків. За своєю концепцією півторагодинний фільм є подорожю оповідача по різних куточках планети. У стрічці представлені свідчення згубних кліматичних і соціальних змін та інтерв'ю з людьми, приреченими знаннями або владою. Бесіди різняться за формою та місцем проведення. Від неформальних зустрічей з фермерами Індії, прогулянок набережними Майами із мером міста, до стриманих розмов у формальній обстановці з папою Римським та президентом Бараком Обамою. Такі особистості, що вже говорити, справжня рідкість для документальних проєктів ще й на таку гаряче обговорювану тему. Леонардо Ді Капріо дійсно людина, яка вже зарекомендувала себе не тільки як гарний кіноактор і оскароносець, а й людина зі своєю позицією. Тому в цьому документальному фільмі він виступає і як продюсер, і як ведучий, і є дійсно тією рушійною силою, яка спілкується з людьми, задає інколи незручні запитання, запитання, які зрозуміло стосуються і його самого як діяча, як представника Організації Об'єднаних Націй і як громадянина. Документальний фільм буде корисний та цікавий тим, хто мало що розуміє у темі глобального потепління, так як Леонардо Ді Капріо, коли почав знімати свій фільм. У фільмі не дуже багато науковців, які можуть дійсно з наукової точки зору описати наслідки цього ефекту і причини. Разом із знімальною групою Лео активно подорожував протягом 2 років. У кадр потрапили льодовики Гренландії і Аляски, котрі тануть, а також вирубка лісів у Південно-Східній Азії, вимираюча флора коралових рифів, що задихаються від викидів в атмосферу, і багато іншого. Окремо хочеться відзначити панорамні зйомки, виконані з висоти пташиного польоту. Жахлива статистика з вуст оповідача і співрозмовників дійсно змушує задуматись і хоча б спробувати оцінити масштаби того, що відбувається у світі. Великобюджетний документальний фільм має за мету серйозне ставлення питання про те, що готує нам оце потепління, завдяки чому це відбувається. Документальна картина не залишить вас байдужими, адже тут порушуються проблеми, котрі стосуються кожного. Ну і так, як ми вже заговорили про кіно, варто згадати також про те, що в Україні з 20 квітня стартує фестиваль «Love is Fest». Це найромантичніші, найкрасивіші фільми про те саме почуття, про кохання. Цьогоріч «Love is Fest» – це 6 красивих романтичних історій з 3 континентів у стилі джаз і стилі рок. Про перше доросле почуття, що накриває у найніжнішому віці, і науку розлучатися. Про ревнощі, що йдуть з любові пліч-опліч, і музику. Про подорожі і про швидкопливність усього, окрім цього прекрасного почуття кохання. Тож про сам фестиваль, кінострічки, які там представлені, та усі цікавинки нам розкаже наша наступна гостя. Це директор по роботі з кінолокаціями Марина Науменко. Ну що ж, друзі, зараз до студії «Ранку з культури» вже завітала наша гостя, пані Марина. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо за те, що до нас сьогодні завітали. Звичайно, ми будемо починати нашу розмову з фестивалю, який взяв свій початок, який ми вже раніше згадали, 20 квітня. Розкажіть, в чому родзинка саме цьогорічного фестивалю? Родзинка – це фестиваль фільмів про кохання, в якому представлено 6 короткометражних фільмів з різних країн, з різних континентів. Це Франція, Великобританія, Росія, США, Іспанія та Аргентина. А як ви обирали 6 таких найромантичніших, на вашу думку, найкрасивіших фільмів? Фільми обирали не ми, а наші партнери з Великобританії, Shores International. Ми отримали права на проведення цього фестивалю в Україні. Чому ми вирішили провести його у нас? Тому що фільми якісні, цікаві, і вони про кохання, а кохання завжди актуально. І ну, ми завжди стараємося брати теми, які цікаві людям. Ми в цьому році вже проводили фестиваль фантастичного кіно, фестиваль чорних комедій, тепер весна, кохання і...
Тобто фестиваль, я так розумію, приїхав з Великобританії, там він взяв свій початок, так? І зараз проводиться ще в якихось країнах, окрім України. Так, в інших країнах також проводиться в Білорусі, Казахстані, Польщі, Іспанії, інших країнах. Я би хотів повернутися до теми родзинки. Власне, родзинкує те, що це фільми з різних континентів, з різних країн. Так, чи ще щось можливо? Там представлені і мелодрами, і комедії. Тобто фільми дуже різнобарвні, але тим фестиваль цікавий. Тому що він представляє різні країни, різне бачення кохання і різні теми. І там і про юнацьке перше кохання, і про більш зріле кохання, і про розставання. Тобто це повнометражний фільм. Ні, це короткометражний. Шість короткометражних. Ми проходимо і одразу шість фільмів можемо переглянути. В яких містах, де можна побачити? В містах. Це Київ, Запоріжжя, Харків, Львів, Одеса, Тернопіль, Чернівці. Можна знайти список локацій і розклад у Фейсбуці за хештегом UALoveIs. Ми кажемо, що фестиваль триває кілька тижнів. Так. І він буде проходити різними містами України. Правильно? Так. І от запитання до вас, як директора по роботі з кінолокаціями. В яких містах ще буде і наскільки було цікаво чи не цікаво людям приймати в себе такий захід? Загалом цікаво. В яких містах ще буде? Це таке ще відкрите питання. Ми зараз ще контактуємо з локаціями. Ну, в великих містах це одразу з радістю беруть. В менших містах там більше цікаво це альтернативним локаціям, тобто як культурні центри, вільні простори, арт-кафе. І вони беруть на декілька показів. Ну, в кінотеатрі це 2-3 тижні, а в менших локаціях. Тобто ми зараз говоримо про те, що такі фестивалі будуть проходити завжди в кінотеатрах, чи, можливо, є якісь відкриті локації? Є відкриті, кіно під відкритим небом, так. А в якому місті? У Києві, так. У Києві. Та навіть в тих же ж арт-закладах, про які ми зараз говоримо, все одно там буде в неформальній обстановці, я так зрозумів, перегляд. А от який характер буде? От, наприклад, я як потенційний глядач, відвідувач, я прийду на цей захід. І що воно почнеться? Як в кінотеатрі я зайшов, переглянув 6 коротких метрів і пішов, чи, можливо, будуть якісь прев'ю, якісь епілоги, прологи і так далі. Це більше в таких альтернативних локаціях, там зазвичай відбувається ще обговорення. Ще цікавить така тема, взагалі тематика кохання, чи є там якісь відверті сцени і яка взагалі вікова категорія, яка аудиторія має приходити, на що ви очікуєте? Відвертих сцен там немає, є там буквально в декількох фільмах натяки на сцени, так, еротичного характеру. Фестиваль 16+. 16+. Так. І цікавий він широкій аудиторії, якщо говорити про вік, це 16 до 100. Тому що фільми, вони не артхаусні, вони близькі, зрозумілі всім. А нагадайте нам, будь ласка, 6 кінострічок, з яких країн вони, якими мовами вони будуть? Так, мови там англійська, французька та іспанська. І, звісно ж, хочеться дізнатися про ваші плани на майбутнє. Фестиваль LoveIsFest закінчиться. Так. Далі що плануєте? От були вже фантастичне кіно, кіно про кохання, можливо, ще якусь тематику розглядаєте? Так, ми плануємо ще показувати анімаційні фільми, які орієнтовані для всієї сім'ї. Такі сімейні фільми. Також у нас буде Oscar Shorts. У нас був в тому році Oscar Shorts Animation. Короткометражні анімаційні фільми, які були номіновані на премію Оскар. Попередньо вже продемонстрували фільм з захід з чорною комедією. Так. Перед тим було фантастичне кіно. Воно все відбувалося в схожому ключі. Ну, тобто що теж по кілька короткометражок, так, теж це підбірка заходи. Короткометражних фільмів. Так, так. І от звідси визріває моє запитання. Дуже довго я формую, але ми кажемо, що любов актуальна тема, так. Тому люди мають дивитися про любов. Яка була актуальність в чорній комедії і в фантастиці? Актуальність? Чому ви почали не з любові, чому почали не з кохання, а почали з фантастики або з чорної комедії? Чому почали? Тема фантастики, вона цікава людям. Ми вирішили фільми про кохання залишити на весну, тому що от весна, якраз всім хочеться кохання, так. Чому почалась фантастика? Ще, про чорні комедії ви запитали. Так. Чорні комедії, знаєте, було неочікувано, але в деяких містах люди після перегляду фантастики, там, організатори їх запитали на місцях, ми хочемо показати ще чорні комедії, і вони сказали, так, супер, це про наше життя. Не знаю, чому. Не знаю. Да, ну, були такі. Але ви отримували фідбек від аудиторії, так, і зрозуміли, що... Люблять самоіронію, напевно. Так.
А як ви ставитесь? От кажуть, що чорна комедія – це, мовляв, для людей не надто розумних, що це, типу, часто батьки забороняють своїм дітям дивитися, чи там негативно висловлюються, коментують так звані чорні комедії. Хоча я знаю, що чорний гумор – це ознака розвиненого інтелекту. От прокоментуйте, як взагалі цінується у сфері кіно чорна комедія і яким ролом вона окреслена? Ну, взагалі, чорні комедії бувають різні. Є доволі такі, ну, низькоінтелектуальні, називаємо їх так. От. А ці фільми, які ми показували, вони доволі якісні, вони цікаві, там гумор, він, ну, він не низькоінтелектуального характеру. Він, це от дійсно самоіронія з якихось ситуацій, з якихось там бажань людей, так, прагнень, ну, такому десь. Я думаю, що до кінця 2017 року ми очікуємо від вас ще декілька фестивалів, правильно? Так, звичайно. І про короткометражні, про Оскари, про анімаційні фільми і про сімейні. Дякуємо за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні ми говорили про фестиваль короткометражних фільмів, фільми про кохання, Love is Fest, і розповідала нам директор по роботі з кінолокаціями Марина Науменко. Дякую. Дякую вам. Друзі, ну і зараз плавно від кінематографу ми переходимо до наших сьогоднішніх іменинників, які народилися 24 квітня. Одним з тих, хто заслуговує нашої уваги сьогодні, є Едмунд Картрайт, англійський винахідник механічного ткацького верстата, який народився цього ж дня у 1743 році. Розказую власне історію. Побачивши прядильні фабрики, до Едмунда прийшло натхнення, і він вирішив побудувати подібну машину, але для ткацтва. Його мрія здійснилася, хоч і багато хто не вірив у цей задум. Ну і взагалі, незважаючи на його повну недосвідченість у цій галузі, Едмунд Картрайт приступив все-таки до роботи. І, звісно ж, перший ткацький верстат був дуже сирий, та вже наступні його версії були більш вдосконалені. Згодом він побудував прядильно-ткацьку фабрику на 20 верстатів. Окрім цього, у 1789 році запатентував гребенечесальну машину для вовни, через 3 роки – верстат для виття мотузок і канатів, а у 1797 році сконструював двигун на спирті. От такий от інтенсив. Ну і, до речі, за це все у 1807 році британський парламент направив до уряду меморандум, де стверджувалося, що винаходи Картрайта сприяли підвищенню добробуту країни. Друзі, ну а ми продовжуємо також 24 квітня 1706 року в італійському місті Болоньї. Народився видатний італійський музичний теоретик і композитор Джованні Батіста Мартіні на прізвисько Падре Мартіні. Композиторська спадщина Мартіні досить велика. Це і меси, і псалми, ораторії, камерні дуети, а також широко відомі в свій час дві збірки органних сонат. Проте найбільше значення мають його теоретичні праці. Він автор практичного підручника контрапункту і першої історії музики. Мартіні увійшов в історію як видатний педагог. Серед його учнів такі світила, як юний Моцарт, Глюк, Йомеллі, Сарті, Бах, а також російські композитори Березовський і Фомін. Друзі, а наступний наш іменинник мені особисто дуже симпатизує. Я думаю, що всі жіночі половини нашої аудиторії також. Адже це справжнісінький поціновувач жіночої моди. 24 квітня 1952 року народився Жан-Поль Готьє. Це французький модельєр. І що цікаво, у 18-річному віці Готьє відправив свої перші серйозні ескізи відомому уже тоді кутюр'є П'єру Кардену. І що цікаво, той не те, що схвально відгукнувся про них, а й взяв малого Готьє собі помічником. Взагалі, такий успіх став для майбутнього модельєра несподіванкою, адже Жан-Поль не мав спеціальної освіти. Сьогодні Готьє називають хуліганом моди, бо він показував свої моделі в стилі сміттєвого дизайну. Використовував різноманітне сміття для моделей з одягу усіх різних колекцій. Ну, а ще він створював сценічні костюми для самої Мадонни, і вони були неймовірні. Але це ще не все. Ще один талановитий іменинник народився 24 квітня 1845 року. Карл Фрідріх Георг Шпітелер – швейцарський письменник, романіст, есеїст та лауреат Нобелівської премії. Широка слава до Шпітелера прийшла після того, як світ побачила його поема під назвою «Олімпійська весна». Вона стала вершиною творчості поета. Друкувалася частинами спочатку у 1900 році, потім у 1905 році, а фінальна повна версія вийшла аж у 1910 році.
Ну а свідченням високої творчої репутації письменника став некролог, написаний Роменом Роланом, в якому Шпітлер названий, цитую, «нашим Гомером, найбільшим німецькомовним поетом з часів Гете, єдиним майстром епічного жанру після смерті Мільтона, фігурою, яка стоїть в сучасному мистецтві, особняком». Ну, а продовжуючи прекрасну літературну тему, ми переходимо до нашої рубрики під назвою «Книгарня». Зараз мова зайде про книгу, яка стала переможцем National Book Award та The Story Prize, а також фіналістом Los Angeles Time Book Prize. Такі видання, як The Washington Post, The Daily Beast, Los Angeles Magazine та The Independent визнали цю збірку одним із найкращих видань 2015 року. І це далеко не всі її відзнаки. Цікаво дізнатися, що ж це за книга. Давайте дивитися далі. Вітаю! З вами рубрика «Книгарня» і сьогодні хочу розповісти вам про книгу «Усмішки долі» лауреата Пулітцерівської премії та найбільш провокаційного та впливового автора Америки Адама Джонса. Вперше вона вийшла у світ у Нью-Йорку в 2015 році, а український переклад Дмитра Кожедуба вийшов цьогоріч у видавництві «Наш формат». «Усмішки долі» – це збірка з шести непов'язаних між собою оповідань. Незважаючи на досить позитивну назву книги, читаючи її, посміхатися зовсім не хочеться. У своїх творах автор майстерно говорить про суспільно-моральні проблеми. І, як правило, це ті, про які рідко наважуються з кимось відверто поговорити. На думку літературознавців, ці сюрреалістичні та несамовиті усмішки пропонують читачеві подивитися на світ у абсолютно новий спосіб. Автор чесно пише про найскладніші моменти у житті людини і змушує читача переживати їх разом з його героями. У цій книзі є все – плекання надії у паралізованої жінки і безмежний відчай хворої на рак. Відбиток військових дій і результати ще в дитинстві отриманих кривд. А загалом ця збірка про те, що ні в якому разі не можна просто пливти за течією. Наше життя – це наші рішення. І за будь-яких обставин майбутнє залишається у наших руках. У кожному з цих оповідань Адам Джонс підкреслює, як важливо навчитися самостійно та сміливо приймати рішення. Цю книгу видавці радять найширшому колу читачів. Якщо ви раптом засумнівалися у прихильності долі, погортайте цю книгу. І впевнена, ви зміните свою думку. Тож, корисного вам читання! Що ж, друзі, ми вже повернулися до студії і зараз готові вам розказати про цікаві культурні події, які проходитимуть вже найближчим часом у найбільших містах України. Великодня святкова програма під назвою «Запитай у Янгола» триватиме до 21 травня 2017 року у Національному заповіднику Софія Київська. Проєкт «Запитай у Янгола» – це комплекс мистецьких та освітньо-розважальних заходів. Для відвідувачів музею проведуть різноманітні заходи, зокрема майстер-класи, виставки, святкові концерти, квести, презентації дитячих книг, інтерактивні екскурсії тощо. Тож, обов'язково завітайте. А ще у Києві вже проходить фестиваль французької культури. В рамках заходу поціновувачів всього французького очікують допрем'єрні покази свіжих кінострічок, французький короткий метр, концерти, виставки, інтелектуальні обміни та безліч інших цікавих проєктів. Кінопрограму 14-го фестивалю «Французька весна» складуть новинки національного кінематографу, добірка класики романтичного кіно і традиційні «Довгі ночі короткого метру». Ну, а, власне, найближчими днями на цьому ж фестивалі на вас чекає таке. 24 квітня о 19:00 у Київському національному театрі «Оперета» відбудеться презентація сучасного балету з елементами брейкінга під назвою «Переміщення». Друзі, ми крокуємо далі. 25 квітня о 19:00 в традиційній порі у будинку актора відбудеться концерт Клода Деланеля і Геннадія Демінчука «Магічний саксофон». Ну, а 26 квітня – презентація перекладу української книги за участю автора Еріка Онобля «Революція 1917 року. Французький погляд. 100 років тлумачень і репрезентацій». А 28 і 29 квітня у Харкові за офіційної підтримки Ukrainian Fashion Week відбудеться головна модна подія цього регіону – Харків Fashion. Ukrainian Fashion Week приготував подарунок для переможця конкурсу молодих дизайнерів Start Fashion. Право на показ у фіналі національного конкурсу «Погляд у майбутнє», який відбудеться в Одесі 18 червня цього року.
Grand Opening Харків Fashion стартує показом переможців конкурсу молодих дизайнерів Start Fashion і виставкою ескізів. В цілому конкурс передбачає 10 номінацій, а також гран-прі і приз глядацьких симпатій. До участі у цьому конкурсі були запрошені студенти вищих навчальних закладів у сфері дизайну, легкої та текстильної промисловості, а також молоді фахівці з дизайну одягу. Тож, друзі, не засиджуйтеся вдома, а відчуйте весну наповну, навіть якщо вона ще не прийшла. Ну, а окрім цього, не забувайте вмикати телеканал «Культура». Просто зараз дізнаємося, що ж на нас там чекає сьогодні. Невідомі факти про історію України. Що було насправді? Хан Батий Київ не завойовував, він не брав Русь у своє підпорядкування. А Росія нам нав'язала думку, що ми були підпорядковані. Версії історика Володимира Білінського. Ми, українці, любимо дуже плакати. Ось такі ми бідні, ось такі ми забіжені і так далі. А цього робити не слід, тому що наші, ми маємо дуже багато звитяг. Проект «Україна-Русь» у понеділок о 19:50 на телеканалі «Культура». Ну а ще, друзі, хочемо нагадати вам про конкурс. Відтепер кожен з вас може стати експертом або навіть героєм нашої постійної рубрики «Подорожуйте містом». Якщо ви знаєте якісь особливі місця у своєму місті, містечку, районі чи селі, можливо, якісь історичні, цікаві, навіть містичні факти, обов'язково надсилайте нам свої розповіді або відеоматеріали, де ви розповідаєте про ці факти на нашу сторінку у Фейсбуці «Ранок з культурою». А ми обов'язково з вами зв'яжемося, і, можливо, вже зовсім скоро ви будете ділитися своїми знаннями в ефірі програми «Ранок з культурою» у рубриці «Подорожуйте містом». На переможця чекає гостини у нашій студії, де ми вручимо урочисто подарунки від наших зіркових гостей. Ну і, звичайно, поспілкуємося більш детально. Ну що ж, друзі, наша програма добігає кінця. Ми змушені відпускати вас від екранів ваших телевізорів. Нагадуємо, це був «Ранок з культурою». Ми, його ведучі Остап Халавко та Юлія Дичок. Зустрінемося завтра о 7:00. І пам'ятайте, неважливо, яка погода. Головне, щоб був хороший настрій. І, як казав Цицерон, якого ми сьогодні цитували, спокійний розум. Тож, бережіть себе, бувайте. Па-па.